Почну про тих людей, які живуть часто в істерії свої, і вони іншим передають, і потім там, наприклад, якщо сім'ї, то заражаються одні другими. Це не секрет, що це невідомий світ, там егрегори заключені, а в одному егрегорі скільки существ тих невідомих. А якщо там більше егрегорів, то собі можете проаналізувати, що то може бути в тих контактах між людьми. І вони впливають на психіку і управляють. І люди так, як з ними живуть, цього не усвідомлюючи. І час від часу, бо ситуація така, умови на землі, що спеціально на духовний світ трохи порушений. Бо соціум наш який? Лукавий, жорстокий, війни. Такий соціум, бандитизм, проституція, наркоманія. Ну, про позитив я не буду говорив. Ну і забивають мізки тими всякими передачами, фільмами і виховують в тих умовах людей. Ну то вже то як похідна вже прийшло воно до того. І от вони дозволяють з тим емоціям своїм і не своїм, з іншими в спілкуванні. І їх замітно. А причиною, ще, що я казав, то є відсутність усвідомлення того, що вони цей бій не признали для себе. Також в них їхні характеристики є щодо прелісті, тому що там порушений духовний світ, а тобто ментальний разум. Там я б навіть сказав, що чомусь відсутність разума, тому що коли є разум, тоді духовний світ чистий. А разум він складається ще з свідомості, з усвідомлення. Ну і поступки твої, і відношення до них, і характер, і завжди правильний самоаналіз. Ось до такого треба дійти до людей, щоб усвідомлювати ці їхні атаки, бо потім воно йде до тих атак. А коли відсутній, коли разум засорений, то навіть ще не разум, то свідомість є, но вони не з разума тільки так, якби сказати, є свідомість. Що вони часом то відчувають, розуміють, але через той неправильно вироблений свій характер. Вони дозволяють далі їм підкрадатися, і далі ті провокації йдуть на психіку і т.д. Тих людей замітно, як на словах, так і на поступках. І йдемо далі. За прелість я сказав. Я думав, хвилину виложуся, вже три.